У Надвірнянській юнацькій бібліотеці пройшла вікторина за участю школярів району під назвою «Мій рідний край, як я тебе люблю». Захід проводився в рамках туристично-краєзнавчого проєкту, що втілюється в життя місцевими бібліотекарями. Краєзнавчий захід за участю школярів району, місцевих науковців, вчителів географії розпочався із презентації проєкту «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці». Представлення проєкту зробила директор районної центральної бібліотечної системи пані Марта Кушнерчук. Другий місяць Центральна районна бібліотека реалізовує проєкт «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці. Відкриваємо нові горизонти» від програми «Бібліоміст». Сьогодні у нас відбувається краєзнавча вікторина «Мій рідний край, я тебе люблю». Учасниками цієї вікторини є учні 7-х, 8-х, 9-х класів майже з усіх населених пунктів нашого району. Цей проєкт бібліотека районна виграла у грудні минулого року. Ось нам допомагають його втілювати партнери, які сьогодні теж присутні на нашому заході. Це Михайло Іванович Максимюк, наш відомий краєзнавець, це вчителі географії із усіх шкіл нашого міста, це фахівці із природного заповідника Горгани, директор музею історії Надвірнянщини. Нам приємно, що учнів так сьогодні прийшло багато, і мета нашої вікторини якраз, щоб вони продемонстрували свої знання про свій край. А разом з тим, ми хочемо зацікавити їх до більш поглибленого вивчення історії свого краю, його архітектурної, культурної, мистецької спадщини, для того, щоб вони краще пізнали і любили свій край. В активі туристично-краєзнавчого клубу видання буклету про Надвірнянщину, щомісячні тренінги на допомогу молодому туристу, молодіжні квести, круглі столи з питань краєзнавства, створення веб-сайту клубу з інформацією про готелі і мальовничі місця краю, фото- і відеогалереї, працює краєзнавчий відділ «Карпати кличуть, Карпати ждуть», щомісячні семінари, тренінги та екскурсії до нафтових копалень Биткова, музею Марійки Підгрянки, Бухтівецького водопаду і таке інше. Сама краєзнавча вікторина між школярами району, яку провів відомий науковець пан Михайло Максимюк, продемонструвала просто енциклопедичні знання рідного краю, а також знання Біблії і діяльності первоверховних апостолів Петра і Павла, на свято яких якраз і проходила краєзнавча школярська вікторина. Туризм визнано одним із пріоритетних напрямків соціально-економічного розвитку Надвірнянського краю, де перспективи і ресурс дуже перспективні. Але тут в першу чергу на свій край новим оком повинні подивитись і ми самі. Це вам не Яремче, це Надвірнянський край, де ростуть найдавніші праліси Карпат, де горгани, де похід до бункера Грома, під час якого кожний стає бандерівцем. Це мішок білок грибів за один день вагою 50 кілограм. Це сонячні поляни і розсипи афінів. Це вам не штучний євротуризм. Це Надвірнянщина.